Давайте, знаєте, тут як ілюстрація. От поляки отримали військові тільки до патріотів, тільки в 2021 році, а кадри на їхнє обслуговування, ремонту, налагодження виробничих процесів почали готувати в 2019-му. Бо це якраз просто те, що ти ілюструєш, що навіть якщо вони розуміють, що у них десь є кадрова проблема, вони її розшивають, вони відправляють людей вчитися. Там, якщо далі говорити про F-35, до речі, от особливість в тому, що кожна з країн покупців має не просто там виготовляти елементи до цього літака п'ятого покоління. Польща вже вчиться. Здається, там окремі елементи хвостового оперення, щоб вони відповідали стелс-технологіям. Тим не менш, що у поляків є кадри, яких от американці допускають до виробничої програми винищувача F-35, то можна бути спокійними в тому, що в них там якраз от із рівнем підготовки все гаразд. Більш того, навіть от це була така трохи незрозуміла історія, чому ми влітку 2020, тобто Україна пропонували полякам по себе ремонт танки Т-64, які не виготовлялися в Польщі, виготовлялися тільки на нашій території, але для поляків це не виникло проблем. Вони це оцінили як можливість. О, ми, мовляв, піднатягаємо людей, які раніше працювали на Т-72, і заодно зможемо за рахунок цього отримати компетенції, які будуть необхідні для перехоплення ринків зброї в країнах третього світу, які раніше їздили на російській техніці. Тому у них там такий спосіб мислення, а не у нас. У нас немає ресурсів, ми бідні голі босі. Чому нам США щось не дають? Так, про НАТО мы ответили. А, вот здесь был интересный вопрос. Техника техника, но есть ли у поляков реальный боевой опыт? Ну, в плане того, что за последние там десятилетия воевали ли они? Ну, насколько я помню, в Ираке они воевали, там, когда Штаты заходили, и они точно так же, как и мы, принимали участие вот в этом, в этой солянке, которая там помогала американцев держать Ирак. Это точно, насколько помню. Наскільки пригадую Афганістан, вони там теж до 2011 року були, але окей, у них немає реального бойового досвіду, але у них є відповідні, по-перше, концептуальні напрацювання, бо вони аналізують наш досвід, і, наприклад, вони дійшли до того, що танковий батальйон повинен мати навіть не за натівськими стандартами 44 машини, а їм треба танковий батальйон на 56 танків. Ну, тобто, можемо порівняти, що в нас танковий батальйон це 31 танк. І виходить, вони це реалізовують. Тобто, гаразд, в них не було реального бойового досвіду, якщо порівнювати з нами, але ну, вони вчаться на нас. Ну, на жаль, якось так виходить, що ми самі безплатно по іншій долі нам би, ну, не хотілося б отримувати. Ну, тобто, просто кому би хотілося б переживати настільки масштабну війну на своїй території? Відповідно, поляки цими можливостями користуються. Питання просто в тому, що ми іноді якимись можливостями не користуємося. Як бачимо, ми, у нас навіть немає такої звички узагальнювати якісь от там дані про світ, які відбуваються навколо нас. Я ж зараз говорю про якісь там різні процеси на польському випадку позитивними, які нам треба брати до уваги, щоб як взірець для наслідування. Не як інсайдер говорю, просто як людина, яка вміє працювати з відкритими джерелами даних. І виходить, ці всі дані витягнуті в рамках того, коли як поляки самі критикували свої внутрішні проблеми. Тобто можна лише уявити, от наскільки у них там от вважається проблемами, там що є куди рухатись, і наскільки нам треба рухатися до нинішнього рівня організації Польщі, як мінімум там в плані оборонної промисловості. Ну, то есть Александр Чекмарев, гость вам открытым текстом говорит, что несмотря на то, что Польша там как бы намного меньше, ну, точнее говоря, не такой большой опыт боевых действий, как, допустим, Украина уже, к несчастью, но у Польши хороший опыт правильной организации государства, правильной организации ВПК, правильной организации армии. И как следствие, ну, это дает ей там какие-то более высокие шансы, к тому же подкрепленные еще связями с Альянсом Североатлантическим и теми возможностями, которые этот союз открывает. Поэтому мы можем себя тешить там, что наша армия круче там, или что у нас есть боевой досвид, но Польша ведет такую политику, которая направлена на то, чтобы, во-первых, не попасть в войну, во-вторых, чтобы быть готовой к войне, в-третьих, быть готовой к войне не только в плане волевом, как бы, но и организационном, и военно-технологическом, а в-четвертых, еще быть закрытыми различными геополитическими альянсами, ну, прежде всего, НАТО, отношениями специфическими и близкими с США, которые гарантируют, ну, защиту ее интересах в случае, если такая война начнется. Вот, ну вот так вот. Поэтому какие претензии к полякам?
Згодні? Знаєте, тут можна по полякам сказати, що в них є натомість досвід вчасно купувати зброю. Бо якщо там згадувати епопею з леопардами, то виходить, що, наприклад, у свій час останні вільні які, леопарди, другі, які можна було от, прийти, купити, як там в заводі, і виїжджає останні там 90 штук, поляки викупили в Німеччині в 2016 році. Це були останні машини, які можна було б так купити, а потім все. І там, а першу партію леопардів, здається, там 124 машини, поляки встигли в Німці купити в 2000-х роках, хоча здавалось би, це ж були 2000-ні роки, там, кінець історії, всі ми діти Фукуями, відповідно, кому треба танки? Тим не менш поляки тоді задумалися, що якщо німці продають сучасні машини стандарту НАТО, то можливо треба піти і купити, якщо це можна купити вигідно. Виходить, це не те, що як ми там зараз що, якби, шукаємо, де можна, ну, доводиться купувати навіть за хмарними цінами стару радянську техніку. Виходить, поляки мають досвід, як купувати сучасну зброю вчасно, поки вона не подорожчала. Знову ж таки, незалежно від того, скільки там по факту може обійтися там за контрактом, наприклад, для поляків південно-корейський танк К2, який до війни вважався дуже дорогим, там 10-14 мільйонів за машину. Якщо співставити, що зараз новий Леопард 2 замовити коштує 50 мільйонів доларів, перепрошую, 50 мільйонів євро, і виходить, ми дійшли до історії, коли 6 танків можуть коштувати як один бойовий корабель класу Корвет, то та от поляків є дуже гарний досвід, як вчасно закупляти зброю, і як от потім не мати з цим проблем. І, мовляв, так от шалений цінник там, в частину вартості корабля за танк, хай платять інші. Да. Поэтому, ну, у Польши в этом плане, если не все хорошо, ну, достаточно все неплохо. И самое главное, что это неплохо пытаются конвертировать во все хорошо в сфере безопасности. Вот. Так что порадуемся за Польшу, и даст Бог, чтобы мы в конце концов и благодаря своим усилиям потом радовались сами за себя, если, по крайней мере, на примере Польши научимся, как выстраивать свой ВПК грамотно и как использовать возможности, которые открываются там в связи с международной конъюнктурой. Ну и надеюсь, что придем к каким-то формам кооперации системной, хотя я знаю, что некоторые формы уже существуют, не будем говорить по направлениям, но тем не менее, даже есть определенные наработки, которые в следующем году нас порадуют. Ну, опять-таки, не будем раскрывать карты. Так. Тут пишут, уже будемо зараз закінчувати, останній вопрос. Які шанси побудови фабрики в Нев'ядові, і чи буде якась колаборація з українським ВПК при продукції снарядів 120 мм, 155 мм? Ну, це якраз ті самі сегменти, які краще, ну, от, так, залишити за певною завісою, ну, тому що, окей, ми можемо самі виготовляти корпуси, але ми не можемо виготовляти вибухівку. Власне, тому от деякі наші українські броні компанії, коли говорять про поставку боєприпасів, говорять, що вони кооперуються згідно з східноєвропейськими партнерами. От які східноєвропейські партнери? Можемо залишити три крапки, тому що, ну, не на часі.